Сергій, що ви там нюхаєте? Наркоман. Пахне. Чуєш, кажуть, що цей інтергалап – це лохи, бля, які не можуть вирощувати ріпак. Ні, у нас ріпак поганий, з нами не працюєте. Він, те, що ми показуємо, це не наше відео, це не наші поля. Дивіться. Це сусідські поля, да, дивимося, це сусідські поля. Ой, колеги. Що, ріпак ми не вміємо вирощувати. Да. Тільки вміє... Я бачив, Доля фотографувався, фоткався біля цього, біля ріпака, що він високий. Колеги! Дивіться, навіть я на колінах стою. Да, обично то я на колінах стою. Ні, по великому рахунку, колеги, справа в тому, що у кожного гібрида своя генетична висота. От, наприклад, ДСВ, тут посіяне ДСВ, у нього він невисокий, він десь метр, ну, 1,90 м до 2 метрів. А якщо ми зараз підемо на демо, де у нас отам демо, там де той дощик десь іде, ну, полосою, як завжди. Гарно заходить. Ага, полосою. Тут іще граду не було. Да, а там було. То декалба байерівський не вище, просто генетично, а не то, що там високий, це значить добрий. Тут півтони добрив. Дивіться, поки ще цвіте, запрошуємо на наш демополігон, щоб ви бачили порівняння. Які стрючки у кожного ріпака, у кожного гібрида, вони різні. Допустимо, задбав, він коротенький, але широкий. В ДСВ теж він короткий і широкий. У КВС довгий, так само у Монсанти теж довгий стрючок. Ні, ніфіга, там короткі. Будуть короткі, але їх буде багато. ДСВ, ой, Монсанта. А ДСВ такий довгий стрючок, але, як кажуть, ну таке воно. Ну, є на що. Ну, воно зараз розростається, буде видно. Так що ріпаки ми не вміємо, друзі, вирощувати. Та ну Бог з ними, чуєш. Кому треба, колеги, запрошую на співпрацю. Бо знаєте, всі розповідають, що ми можемо, ми спеціалісти. Але є що показати, да. Приходьте, подивіться. Так, тримайтесь, успіхів вам.